У першій чверті господарі атакували здалеку та сформували відрив, а потім і виграли стартову 10-хвилинку. 2-3 очкових закинув Віталій Зотов. На перерву команди пішли за рахунку 25-16 на користь Миколаєва. Перша чверть для нас була дуже показовою у плані того, як грали як у нападі, так і у захисті. Після поновлення гри гості почали скорочувати відставання у рахунку. Наприкінці другої чверті капітан Дніпрян Станіслав Тимофієнко набрав 5 очок поспіль. Гравець Миколаєва Костянтина Нікієнко двічі не влучив з лінії штрафних. Підсумок першої половини – 35-36 на користь гостей. І Тимофієнко виводить свою команду вперед. Хлопці провели дуже гарну роботу у захисті. Ми знизили відсоток влучання у Миколаєва до, можна сказати, непристойного. Дуже агресивно грали, здорово захищались за бажанням. Третя 10-хвилинка розпочалася з точного дальнього влучання від гравця Миколаєва Віталія Зотова. Далі протягом чверті лідер змінювався кілька разів. Завдяки Іллі Жуковському господарі відіграли 7 очок відставання. Форвард закинув 3 дальні китки протягом передостанньої 10-хвилинки. На останню перерву команди пішли за переваги корабелів 60-58. У четвертій чверті господарі жодного разу не поступалися у рахунку. За 5:37 до кінця фінальної сирени Олексій Онуфрієв встановив перевагу Миколаєва на позначці плюс 7. Після слемданку Костянтина Нікієнка білосині відірвалися на 11 пунктів. До фінальної сирени Дніпро атакував, але підсумковий рахунок на користь команди Віталія Чернія – 78-72. Ніхто не хотів поступатися, ніхто програти. Це дуже важливо. В таких іграх загуртовується молодь, у таких іграх загуртовується команда. Тому дуже добре, що ми виграли. Дуже добре, але знову ж таки хочеться, щоб більше ігор було з таким напруженням. Хочу привітати команду суперників. Достойна гра. На майданчику була боротьба, але, на жаль, ми її програли, що і вплинуло на результат. 33 підбирання на своєму щиті, я вважаю, це... Наче старались, але не до кінця. Десь втрачали м'яч, і мікроелементи ось ці не змогли забрати до себе. У роздягальні була розмова. Зібралися, вийшли. Стали грати вже жорсткіше у захисті. Від цього ми підібрали більше і втекли. 25 жовтня Миколаїв гратиме у Одесі проти місцевої Біпи. Дніпряни 26 жовтня прийматимуть Київ Баскет. Володимир Степанов, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.